но вранці на світанку окупант проклятий їхав танком із Росії на українську хату. На путі йому зустрілись хлопці з України, байрактарами спалили орка до загину. Байрактарами спалили орка до загину. Все втекла в ці москаля, що було немало. Летіли байрактари, наче ті соколи, зупинили чорну хмару, верби і тополі. Рідну землю боронили хлопці з України, додавала хлопцям сили червона калина.